Небезпечна вода, згідно зі статистикою СЕС, 70% сільських криниць у Черкаській області забруднені нітратами. Їхній вміст у колодязній воді подекуди перевищує норму в десятки разів. Виправити ситуацію може лише будівництво централізованого водогону, але на нього у селян просто немає грошей. Докладніше наші кореспонденти. Вона чиста, все нормально, тільки ж нітрати в неї перевищують. Вміст нітратів у криниці Алли Чепас перевищує норму майже у п'ятеро. Відтоді, як епідеміологи зробили аналізи, жінка бере воду з колодязя лише для побутових потреб. Питну, хоч і дорого виходить, купує. У нас тут у селі, мабуть, нема ні в кого хорошої криниці. Це або з Кам'янки везти, з ближайших сел, міст. Ну так, щоб ми її возили, то, звісно, не возимо. Так, купляємо. Ті ж, кому бутильована вода не по кишені, п'ють забруднену, бо альтернативи у Тимошівці немає. В обласній санстанції попереджають, це небезпечно. Високий вміст нітратів, який надходить в організм людини, перш за все з питною водою, є додатковим ризиком у збільшенні онкопатології. Особливо небезпечні нітрати для дітей до 3 років. Ці сполуки викликають у малюків кисневе голодування. Сільський голова Тимошівки показує журнал. У ньому список батьків, яких він особисто попередив про небезпеку. Подвірно було обход зроблений, і батьки розписалися, що забруднену воду будуть використовувати тільки для битового застосування. Треба робити водогін, але щоб робити водогін, то в нас не вистачає коштів. Тимошівка могла б увійти до обласної програми «Питна вода Черкащини», але в її переліку лише заміна центральних водогонів у містах та великих селищах, кажуть у районній адміністрації. Держава, якби, не зможе всього зробити, і ми давно вже це зрозуміли. Тільки за рахунок того, що це будуть гроші спонсорів тих людей, які обробляють землю, то можна вирішувати соціальні питання. А от голова Тимошівки не впевнений, що спонсори профінансують будівництво водогону, адже лише проєктна документація обійдеться у кількасот тисяч гривень. Олександр Казакова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область.